Слава Ісусу Христу! Дякую всім вам, хто прийшов. Не бійтеся, що місце біля мене порожнє. Владика, як завжди, має багато всього водночас, але таки має до нас прийти. Отже, а поки його немає, я просто розповім, що це є за проект, над яким я працюю, чому в мене в руках ще немає книжки і про що, власне, в ній ітиметься. Отже, коли прийде Владика Борис, ми не будемо витрачати час на всі вступні частини, а зразу перейдемо до розмови з ним. Отже, дійсно, в рамках стипендії Шептицького я працювала і властиво вже майже завершую цю роботу над книжкою розмов із Владикою Борисом Гудзяком. О, Владика вже також є. Слава Ісусу Христу! Так. Я почала трошки розповідати про те, що це є за проект. Я собі подумала, що мені страшенно бракує книжки розмов з Владикою. Я вже десь років 15 стежу за його інтерв'ю, за якимись виступами, байдуже в яких медіях, байдуже якою доступною мені мовою. Але все це добре, але всі ці інтерв'ю минає час і вони зникають. Ти по тому не можеш навіть на тому сайті знайти, переглянути, перечитати. А поки що існує лише одна тоненька книжечка, давно вже недоступна, давно вже раритетна. Це є книжка, яку робив Тарас Прохасько. Інший формат, розмова з Владикою Борисом, вона має десь 60 сторіночок, тоненька, маленька, вийшла ще 2003 року. І це якось насправді несправедливо, тому що Владика Борис є лідером думок, є визнаним моральним авторитетом. Я навіть не знаю, яку цифру сказати, для тисяч людей, для десятків. Ну, це, напевно, Господеві самому видніше. І мені особисто дуже бракує того, щоби я могла взяти якусь книжку і собі увечері створити якийсь такий час миру. Тому що те все, що говорить Владика, ті його меседжі, які він так щедро всім адресує і дуже мало кому, очевидно, відмовляє, і в публічних бесідах, і в приватних зустрічах, воно все є про мир, воно є про світло. Я зрозуміла, що мені хочеться відкласти свої письменницькі якісь задуми, якісь свої тексти, і що мені набагато пріоритетніше зробити ось цю книжку. А якщо Господь колись благословить і Владика погодиться, то мені би страшенно хотілося, щоб їх було більше. Я теж дуже хотіла би заохотити спільноту УКУ, тому що ви з Владикою є більше, ніж я. Я ніколи тут не вчилась. Я свого часу не вибрала УКУ. Я пішла до Києво-Могилянської академії. Це моє невибране, як казав би Тарас Прохасько. Але тут є багато записів з Владикою, очевидно. Є якісь реколекції, є лекції, є зустрічі зі студентами, з бізнесменами, ще з кимось. Мені здається, що, як кажуть поляки, найвищий час це впорядковувати. Тобто, якщо одним із гасел УКУ є служіння, то мені приємно послужити, скажімо, цією книжкою теж, відсунути своє письменницьке его. І мені здається, що це насправді дуже цікаво. Теж в такий спосіб по тому прислужитися читачам, які матимуть книжку в руках, і насправді самій собі, бо письменники егоїсти і працюють над книжками, яких їм бракує. Отже, книжка ця, вона матиме 8 розмов. Наскільки я розумію, всі вони є тематичними, тобто ми працювали щоразу або в Зумі, або в приватній зустрічі над якоюсь темою. Я розпитувала Владику про те, що особисто мене цікавило. Не знаю, як воно буде відгукуватися згодом у тих, хто читатиме. І сьогодні ми вирішили, оскільки книжка ще є в роботі, її ще треба редагувати, то ми вирішили теж записати властиву останню розмову до книжки, і ви будете знати скорше за всіх читачів майбутніх, принаймні якийсь один фрагмент того, що в ній буде. Отже, сьогоднішня розмова, я собі думала, що було би добре, про що добре говорити саме в цих стінах. І подумала, що я дуже хочу поговорити про успіх, про успішність, фальшиву, автентичну, про лідерство, про авторитетність. Тому, зокрема, що УКУ тепер став місцем, куди, як на мед, летять, власне, по успіх. Дуже цікаво слухати, що говорять студенти в трапезній, як вони уявляють собі, по що вони сюди прийшли.
сьогодні ми з чоловіком обідали і чули, що тут мають творитися стартапи, тут має творитися, що знання – це добре, але тебе, ти маєш мати свою цікаву, привабливу історію. І я собі подумала, що коли я вчилась в Могилянці, нам наші викладачі транслювали меседж, який я потім сама для себе захотіла перекреслити і заперечити. Бо нам казали десь таке: ви є еліта нації, ви маєте бути перші, ви маєте конкурувати, ви маєте змагатися. Це не було здорово. Я вже коли закінчила навчання, я подумала, добре, я вчилась дійсно добре, я була одна з перших у своїй групі, на своєму потоці. Як біля мене чулись ті, хто не мав, скажімо, таланту так швидко схопити, як щось хапала я? Як чулися ті, хто не встигав? От при тобі, який дійсно постійно там отримує якусь стипендію, є перший, другий, і ці ж на списки рейтингів вивішувалися. Уку є успішним, але його ідентичність не будується на успіхові, принаймні в його наріжних каменях ніде немає літери «У», ніде немає слова «успіх», і попри те він успішним є. Коли я собі думаю, що для мене в житті було би справжнім успіхом, в теперішньому я думаю жити в мирі, жити в любові, жити в ладу зі своїми близькими. А такий глобальний успіх, я чомусь згадую про матір Терезу, про ось цих бідняків з Калькутти, які все життя не мали де притулитися, але помирали в люблячих руках. І часом я думаю, що ось це, можливо, для мене був би найбільший успіх – померти в люблячих руках і потім мати Царство Небесне. Або так, як розбійник на хресті був прощений. Владико, що для вас є автентичним успіхом? Мусимо ділити мікрофон, тому… Не знаю, від якого часу. По-перше, дякую, Богданку, за запрошення і до книжки, і до зустрічі. І вітаю всіх присутніх, знайомих і незнайомих. Не знаю, від якого часу, але в мене якась така трошки алергія є до того слова успіху. І коли хтось ставить питання щодо нього, це якось увиразнює нагоду говорити трошки в іншій тональності. Я думаю, що Бог нас кличе до життя і до життєдайності. Ми покликані бути плідними. Плідність і життя, і життєдайність має безліч вимірів. Я думаю, що кожна людина має своє покликання до плідності, до того, щоб жити. Це не є щось матеріальне, хоча це може включати і матеріальні речі. Це не завжди мусить бути інтелектуальне чи якось естетично творче, хоча кожна плідність має свою красу. Це передусім, в якій формі це би не було, воно має духовно-моральний вимір і стержень. І я думаю, я ще шукаю в своєму житті, ще далі шукаю, мабуть, слід постійно шукати, як в даний час, в даному місці жити, бути життєдайним, приносити якийсь плід. Це приносення плоду починається від зерна. А зерно, щоб принесло плід, воно мусить умерти. І хоч не хоч, наша життєдайність, так як в матері, вона пов'язана з подвигом, пов'язана з періодом приготування, періодом виношення чогось, болями родів, процесу пеленання, кормлення.
І в філософії чи культурі успіху, яка особливо сьогодні пропагується, дуже часто якось так ілюзорно переступається цей процес. Тобто має бути результат. І чим швидше, тим краще. А властиво дуже часто цей плід є самим процесом, самий процес є плодом, цей процес є життям. Цей найвище наше покликання, щоб жити вільно, жити у Бозі, жити з ближніми. І така goal-oriented філософія, вона зараз, мені здається, ну, викликає чимраз більше певний скепсис. Наш Господь йшов вниз. Це є така от основна траєкторія Слова Божого. Воно спускається. Воно робить все можливе, щоб бути доступним, щоб зустрітися з людиною. Входить в людське життя, входить життя скромне, життя, ми могли б сказати, маргінальне, а з життя воно переходить в людську смерть. І не будучи масохістами, не проповідуючи бажання болю, терпіння, якихось страждань, я думаю, що ми, християни, є покликані йти такою траєкторією. Вона є проти шерсті, вона є проти нашої природи. Бог, якщо би одним жестом змалювати, діє ось так. Адамові він дає це, дає Едем, дає життя, дає все, що людина потребує для життя. А десь в цьому Едемі людина робить так. От. І людська природа, яка збунтувалася проти божественного дару, божественного покликання, відходить від того, що є при Святій Тройці. В при Святій Тройці є це досконале спілкування осіб, які є відкриті одні на одну. Як конкурувати в академічному світі, як виховувати добрих спеціалістів, які дійсно будуть компетентними, які в кожній своїй ділянці будуть якнайкращими, без того, щоб була гра в нульову суму, що я можу виграти лише, як хтось програє, є великий виклик. І це, я думаю, стає викликом для УКУ і ті, з ким я мав нагоду спілкуватися того тижня, мабуть, бачите, що я весь час повертаюся до цієї теми. От, наприклад, у нас найвищий ЗНО зараз є. І вже кілька років я стараюся новим студентам, не знаю, чи є хтось, хто поступив цього року на навчання, підкреслити, що високі ЗНО підкреслюють одну річ, напевно, але, можливо, нічого іншого. Що ти вмієш здавати ЗНО. А решта все покажеться. І що висота ЗНО не повинно бути якимсь п'єдесталом, з якого хтось дивиться зверхньо на когось іншого. Як це все поєднати? Ми хочемо, як ми є хворі і маємо рака, пухлину на мозку, ми хочемо якнайкращого нейрохірурга.
ми, як вирішуємо якусь юридичну справу, ми не хочемо баламута у юриспруденції. Тобто світ, життя, та сама плідність і життєдайність потребує компетенції, потребує якості. Я думаю, що здорове змагання до якості і компетенції, воно є також, як би сказати, тим атлетизмом, до якого Павло кличе, про який Павло пише. Він це змагання вживає як метафору духовного життя. Мені здається, що є два жести чи дві дисципліни, які можуть коригувати якусь гординю, яка наростає у такому, знаєте, інтенсивному змаганні до якості, до компетентності, до скажімо, академічних якихось здобутків чи здобутків в іншій сфері. Одне – це є пам'ять про Христову траєкторію і щоденне духовне молитовне навернення до цього. А друге – це є покаяння. Христос не мусів каятися, він не мав за що вибачатися, але ми маємо. І дисципліна покаяння, смирення, вона лікує ці вибрики гордині, які неодмінно появляються у наших змаганнях. Важливо, щоб наше змагання остаточно також було от таке, не лише таке. Владико, розумію вашу алергію, те, що ви говорите, але властиво я тому цю тему і хотіла порушити, тому що цього є так багато, і є дійсно дуже багато лекцій для всіх, для письменників, для журналістів, для айтішників, власне, як бути успішним. І я бачу, скажімо, по людях, які це слухають, що деколи це просто вганяє людей у депресію. Тобто хтось мені розказує, як бути великим, а я того не можу. А я просто хочу робити свою справу добре, і я не хочу будувати тут із себе бренд і так далі. Тобто деколи в мене, коли я бачу такі матеріали, як бути успішним, або бачу це як тему лекції, в мені вже якийсь озивається відрух, що я би просто це заборонила. Або, тобто мені хочеться, щоб можна було дати, от власне, яка є альтернатива, оте, про що ви говорите. Тому я мусила якось про це запитати. Я теж хочу запитати таку річ у контексті УКУ. Тут часто звучить гасло Йосифа Сліпого «Великого бажайте». І водночас ідентичність УКУ, одна з ідентичностей, чи як це можна сказати, одним із наріжних каменів УКУ є маргіналізовані. Як це узгоджується? Коли ми бачимо велич як таїнство, ми розуміємо, наскільки воно велич, як і таїнство, має бути антиномічним. Тобто воно поєднює те, що видавалося непоєднальним. Ви задали раніше мати Терезу, можливо, найбільш шановану постать ХХ століття. Її жест похилення над вмираючою людиною, яка конає на вулиці, який повторювався десятки тисяч разів, в схованому контексті, без камер, без якоїсь, як би сказати, репортажу, саме тому, що він був таким, потім полонив увагу цілого світу.
і надав цій простій албанській жінці з країни, яка стала найбільш атеїзованою країною, єдиною країною, яка проголосила, ви сказати, знищення всього церковного і релігійного життя. Там була декларація, вже не пам'ятаю, в якому році, що все, ми все релігійне, духовне життя знищили. Дочка цієї землі стала, тобто, можна б сказати, з скромного, невеликого народу, з якого вона виносила ту цінність, яка в своїй країні гасилася, нищилася, вона з цим промовила у великий спосіб до цілого світу. Так само траєкторія Христова вниз парадоксально є передумовою і процесом, який провадить до Воскресіння. Воскресіння, Вознесіння і праворуч сидіння, як ми перечислюємо в літургії. І потім знову пришестя. Гасло великого бажайте, це є гасло Йосифа Сліпого. Воно формувалося в горнилі каторги. Ще в пізних 40-х роках заслання Йосиф Сліпий писав послання, закликаючи людей саме до творчості. Знов не згадаю точно рік цього листа, який, думаю, десь 15 років тому при ремонті в Унівській лаврі знайшли в стіні замурованого. Він опублікований в журналі «Патріархат». Я тоді написав такий маленький вступ до цієї публікації. Журнальна публікація, це невеличка публікація. З нагоди, якщо я не помиляюся, праздника Святого Духа, Йосиф Сліпий пише до своєї пастви, пише рукопис, передає він його невідомими способами заслання до Галичини. Це не відразу на Фейсбук, це без факсу, це без машинки, навіть якоїсь мультиплікації, це без друку, це самітний рукопис, який може хтось прочитає, бо невідомо, чи його можна буде доставити. І він пише про розвиток українського суспільства, індустрії, доріг, науки, про яку цей розвиток, про який він молиться, на який він надіється, до якого він заохочує. Там ще просто бракує слова «інтернет» в кінці 40-х років. І це є, мені здається, велич. Вона вже тут, вона в душі, вона великодушна. Це є велич любові. І антиномічність, розуміння таїнства дозволяє нам побачити, що у нашому крихітному житті воно коротеньке, воно тендітне, воно в масштабі Всесвіту, який має, не знаю, я вже не пам'ятаю, 25 мільярдів світлових років в радіусі. Кожне наше життя, чи це є, знаєте, 50 чи 150 кілограмів, не робить великої різниці. Ми є менше, ніж піщинкою, а одночасно є іскра Господня, є дар Святого Духа, є здатність любити, ділитися миром,
жити в радості, бути довготерпеливим, лагідним. Це дари Святого Духа з листа до Галатів, 5 глава, 22 стишок. Це є великі речі в такому малому. І мені здається, що це антиномічне поєднання стоїть за цим закликом цього каторжника, який закликав наш народ до росту, до життя і життєдайності. Думаючи про це і висловлюючи, скажімо, такі тези, я сам думаю про, скажімо, моє життя і мою риторику. Щоб студенти могли вчитися, щоб викладачі мали зарплати, щоб була бібліотека, колегіум і місця спілкування і формації, потрібні ресурси. І, очевидно, успіх купується. Його можна рекламувати. І, напевно, я це робив, і, може, надмірно. Але з самого початку ми прийняли рішення вмонтувати в цю спільноту, в цей університет, не як якийсь проект, не як якась частинка, але в центрі, як частина тотожності, парадокс, таїнство, антиномії. Тобто університет, який змагається до академічної величі, скажімо, якщо триматися нашої теми, до дуже серйозного навчально-наукового життя, в центр цього університету запрошуються люди, які, які характеризує якась, як би сказати, саме інтелектуальна неповносправність. І не тому, щоб зробити соціальну подачку бідним, а тому, що ми потребуємо корекції, ми потребуємо нагадування, ми потребуємо свідчення, ми потребуємо ще одного номос, ще одного закону у цій антиномії. Для тих, які змагаються за академічні висоти, потрібно розуміти, що не у тому остаточно буде доказ їхньої гідності. А гідність наша є Богом дана. І гідність є, вона така соборна, і вона повна навіть в обмежених масштабах. Так як сама церква. Є певна повнота церкви, там, де двоє-троє знаходяться, збираються в імені Христові. Бо там є тіло Христове. Не мізинчик тіла Христового, не вушку, а тіло Христове ціле. І я надіюся, що університет і члени нашої спільноти будуть постійно повертатися до цієї глибинної істини, про яку свідчать наші друзі не з повносправністю в університеті. Зараз, про це буде розмова завтра на наглядовій раді, яка в нас називається Сенатом, буде розмова про це, як поглибити, розвинути цю тотожність університету, який служить. Я радію, що ректорат, це ініціатива ректорату,
оформив таку траєкторію, таку візію під керівництвом отця Богдана, Тараса Довка і інших членів ректорату, що цей університет буде старатися виховувати людей, які служать. Університет може формувати пропозицію і може давати приклад. Парадокс ще Господній є такий, що Господь дає нам свободу, свобідний вибір. Ісус не заставляв своїх учнів стояти під хрестом. Він їх виховував і готовив до іспиту, який, властиво, вони всі не здали. Не знаю, як там Івана рахувати. Дехто ганебно провалився. І до тих невдах він потім повернувся і об'явився. І тому, який його три рази зрадив, три рази заперечив, три рази перекреслив Петра, він питає і піднімає його три рази словами: «Чи любиш ти мене? Паси мої вівці». Отже, цей цілий процес, він не може бути духовно успішним. Він може бути духовно плідним, він може бути парадоксальним. Він не може бути, не може мати кращу статистику, ніж мав самий Господь у своєму служінні. Я собі так уявляю. І тому я мушу щиро сказати, я не знаю, як це все буде розвиватися, як це все закінчиться. Але я подивляю старання і змагання багатьох людей у цій спільноті, і я це пережив у цих днях, і їду до Філадельфії з натхненням від цього свідчення. Так, це все, що ви говорили про академічну спільноту, можна дійсно з легкістю і радістю перенести на будь-які інші галузі, на всі творчі, на музику, на літературу, і теж подивитися, що траєкторія може бути не туди, а і отак ось, і хвилькою, і дійсно донизу. Ми згадали вже про Йосифа Сліпого, і я хочу ще запитати вас таку річ. Ви дуже часто і дуже вдячно говорите про своїх духовних авторитетів. Я недавнє якесь ваше інтерв'ю читала, і мене вразило те, що ви згадували, як у Римі, будучи студентом семінарії, ви виходили, ви користались кожною нагодою просто побути в присутності. Навіть не конче щось говорити, а просто бачити, як, що він робив, з якою поставою він це робив. Просто постояти біля нього, ви казали, коли він сидів на лавці після літургії, десь там біля храму. І ось у мене таке запитання, бо, власне, в цей наш такий трохи зварйований і запалений жагою успіху час, дуже багато хто насправді таким і в 30, 40, і в 50 залишається вічним підлітком. Тобто він постійно будує цей успіх із себе, із якихось своїх поривань, починань. І наш час можна в певному сенсі назвати часом без авторитетів. Чому вони потрібні і що насправді ми втрачаємо, якщо ми не маємо для себе авторитетних осіб? Таких людей є дуже багато. Тобто не будемо сприймати серйозно, скажімо, коли авторитетами стають зірки шоу-бізнесу, а в нас властиво є такий час, тобто що духовні авторитети зникають, що ми тоді втрачаємо і що ми здобуваємо, коли вони є? Я думаю, що втрата довіри до авторитетів пов'язана з ілюзією і
з тим, коли ми ідеалізуємо. Одна з таких духовних порад, яка з років семінарії, з тих років, це було від священника Ігоря Мончака, який тоді був секретарем синоду єпископів нашої церкви і був в колі співпрацівників патріарха Йосифа. Порада від нього була, щоб в житті мати як свій торговказ найвищий авторитет остаточно лише Христа. Бо ніхто інший не може в досконалий спосіб бути орієнтиром. Хтось би міг сказав, ну то виключає всіх інших авторитетів, але для мене воно діло наоборот. Коли ти маєш Христа як дороговказа, як наріжний камінь, як альфою і омегою, альфу і омегу, я думаю, що воно допомагає тобі звільнятися від тенденції чи спокуси когось ідеалізувати. Очікувати від когось, що людині просто неможливе. І коли немає ілюзії про людину, ти можеш зачаровуватися тим реальним добром і прикладом, який в людині є. Цей з цим, з цією чеснотою, вона з іншою. Щоб не називати нікого з великих, славних, навіть канонізованих авторитетів по імені, я би сказав, що я майже щодо всіх маю критичний погляд. Але вони лишаються для мене авторитетами. Мій критичний погляд не означає, що я ставлю себе вище. Безумовно, ці особистості, які високо стоять понад мною. Але я не розчаровуюся в тому, коли я довідуюся, що один блаженний єпископ писав доповідні на іншого, скажімо, єпископа, до Риму. Чи як верховні лідери церкви чомусь помиляються. В моєму житті найбільшим таким скарбом педагогічним були саме авторитети. В мене вдома тут у Львові є три великі картини, ну, кожна з яких як половина цього екрану, мінімум. І разом на них є змальовано 55 портретів моїх духовних старійшин. Майже вони всі, майже всі вже відійшли у вічність. І це є лише ті особи, які, будучи вже з минулих поколінь, які вплинули на моє духовне життя. Деякі з них мають дуже поважні пороки. З часом і зі студіями я про це чимраз більше радію. І часом я собі думаю, в нашому, знаєте, такому ідеалізованому світі хтось скаже колись, як він смів її чи його
знаєте, поставити взагалі на стіну своєї, в своїй хаті. Але вони зробили внесок у моє життя. І це лишається незаперечним. В Господніх руках є неміч всіх нас людей. І це прикро є, коли я це чую від молодого покоління, ну, властиво, для чого потрібний авторитет. Бо я не бачу, щоб, знаєте, вони були поруч. Мені здається, що певний скепсис, критичний погляд, навіть певна, можливо, деконструкція того, що є бронзовано на якомусь п'єдесталі, є потрібна. Але коли пропадає здатність бачити велике добро, велику плідність, велику життєдайність інших людей, тоді, мені здається, наше серце дуже корчиться. Ми стаємо якісь такі, які гіперкритичні, такі, які починають взагалі добро перечити. Тут, мені здається, пропадає дуже важлива чеснота, це чеснота надії, яка відкриває. Як ціле життя є так, але воно якось тягне вниз. Ми весь час навантажені якимись тягарами своїми, чужими, вселенськими. Ну і мені здається, в тій поставі тоді відсутній гумор. Немає сміху, усмішки, пісні, немає польоту. Тому, зрештою, можливо, я хотів, щоб ці портрети були намальовані. Я вдячний художниці Іванці Онуфрик, яка це зробила в прекрасний спосіб. Це був цілий процес, це не лише так наліпка, це тривало рік, у кожну постать йшла довга бесіда, художниця читала книжки авторства тих осіб, бо книжки про ці особи, це відбувалося в мене хаті, велика частина простору просто займали ці великі картини. І вони в новий спосіб поселилися в моє життя. І їхня присутність викликає відрух вдячності. Вдячуюся дуже багато, що такі особи є в моєму житті, в моїй їдальні, в моїй вітальні. Ну і я вірю, що вони також і за мене моляться. Я думаю, це дуже добре, насправді, давати право іншим помилятися, бо теж така одна з ознак нашого часу – надмірна вимогливість до себе, коли я не маю права оступитися, і коли, не дай Боже, оступається інший, ну то це все. Це сокирою готовий відсікти все, що між вами було і чого не було. І тому я хочу запитати таке, говорячи про успіх, я собі згадую Тараса Прохаська. В нього колись була дуже цікава теорія, така його, про те, що невибране так само важливе, як вибране. Тобто все, що ми обрали, наші життєві шляхи, що вони є важливі, але не менш важливе те, що ми щоразу відсікали. І я собі думаю, насправді, що наші помилки, наші невдачі, наші неуспіхи, вони, може, насправді є не менш важливі для нашого будування, ніж те все, що нам повдавалося.
І так само ці всі помилки, які ми або не дозволяємо, або забороняємо, або їх соромимося, що вони насправді теж десь мають своє величезне місце в тому, які ми є сьогодні. Все, що ми встигли наробити за своє життя, що воно нас вибудувало тим, ким ми є тепер. Владико, чи у вас були такі помилки, які вас змінювали набагато більше за якісь фальшиві чи справжні успіхи? Що ви взагалі думаєте про помиляння, невдачі? Бо я пам'ятаю, колись мені Дмитро Стус сказав, якийсь такий сумний для мене час, каже: «Слухай, криза – це такий продуктивний період, ти швидко оціниш, як тобі пощастило, що ти в ній опинилася». Я спершу не могла зрозуміти, що цей чоловік від мене хоче і чому він так її прославляє, але зрештою, якось переконалася в тому, що кризові стани, дійсно, ми трохи опускаємося десь дійсно зі своїх хмар, і вони приносять нам набагато більше, ніж якісь наші короткочасні овації, періоди слави і якусь таку знімають пилюду з очей, або так як листя осипається восени на дереві, і ми бачимо все таким, як воно є, неприкрашеним і набагато автентичнішим. Якщо йде мова дослівно про помилки, я думаю, що я ще своїх не усвідомив і не усмислив життєвих помилок. Таких якихось поодиноких. В мене є тривала помилковість, хронічна, така, від якої я не можу звільнитися в одній формі чи іншій. Натомість більше я усвідомлюю плідність моїх неуспіхів. Бо неуспіх, помилки є, мабуть, коли ти хотів щось невластиве. А неуспіх, який я зараз маю на увазі, це бажання чогось, що є, в принципі, добре, чи принаймні нейтральне, але воно не стає твоїм. Отже, про це я не раз думав. Є такі прості, майже дитячі речі, які можуть вважатися несерйозними, але вони були великою школою для мене. Як, наприклад, моя невдача в спорті. Я руками, годинами щодня готувався до вимреної кар'єри в НБА, в баскетболі. Це в дитячий спосіб, і думаю, що це відбувається в житті багатьох дітей, принаймні хлопців. І коли я не то, що не попав в НБА, я не міг на свою шкільну команду до неї попасти. Ми мали надзвичайно потужну команду. У нас було 600 хлопців, і більшість з них в одній чи іншій формі змагалися, щоб попасти на маленьку команду, до маленької команди. Отже, це було таке досить поважне потрясіння. Воно ставило під знак питання мою гідність чи вартість, почуття самовартості. І, очевидно, заставляло думати про свою тотожність. Другий такий, скажімо, вже цілком іншої категорії, не успіх,
Я мені не вдалося одружитися. Ну, про це можна би, якщо би була готовність, багато чого сказати і написати, але ще, може, не час. Але це було тривале питання для мене. І були перспективи, гіпотези, мрії. Я не кажу, що, скажімо, я без власних відступів у цьому процесі, але результат остаточно був такий, і він мене після різних перипетій вже, може, так не болів, але ще далі бентежив. Поки я не... Я властиво, щоб остаточно розв'язати це питання і питання моїх свячень, я від'їхав від УКУ на півроку. Це був сабатичний рік, період. Я ніби щось писав, багато не писав, але одне, що я зрозумів, що, може, я би того хотів, але ясно мені, що це не Божа воля. І я тоді зрозумів, що не є важливо, що я хочу. Ну, має якісь місця, але це не найважливіша річ. Не моя воля, а Божа воля важлива. І я почав сміятися з себе. І я думаю, це був такий важливий момент дозрівання. А з боку Любомир Гузар після моїх свячень сказав: ну, послідним віком став чоловіком. Але я не жалію, що був процес, були різні євфорійні підйоми і різні печальні, знаєте, упадки. Це було горнило духовного життя. Я дивлюся на це все з теплотою, з легкою усмішкою, вдячністю. Можливо, помилка була, що я цього скоріше не зрозумів чи не бачу. От, але це я колись лише пізнаю, мені здається. Господь це може розкрити. От так покаже: от бачиш там, я тобі щось показував, а ти настоював на своєму. Я сказав: окей, помучишся трохи. Все одно я буду тебе вести. А може це так мало бути. Чи ми ще маємо час, Михайле? Чи там зовсім трошки показують, що в нас уже нас... Вже можна на цій фразі Любомира Гузара було, напевно, і поставити крапку. Напевно, що я би хотіла писати цю розмову дійсно довшою, можливо, наостанок зовсім коротке питання. Оскільки всі сьогодні дуже хочуть бути лідерами, дуже хочуть бути першими, то наостанок дуже коротко. Яким мав би бути добрий лідер? Добрий лідер, добрий провідник мав би бути перше добрим послідовником. Бо ієрархія лідерства не може на нас завершити. Навіть у цьому світі. Ну, єпископ може мати там митрополита, митрополит має патріарха, патріарх має папу римського. А навіть папа римський має пана Бога. Тобто ми всі можемо бути добрими лідерами, якщо ми пройшли школу послідовників. Той, хто завжди стає в позу лідера і завжди в ній стояв, правдоподібно
багато чого не розуміє. Який би не був талановитий, чи наскільки не була би талановита ця особа, вона далеко, а що важніше, до правдивого, мабуть, не поведе. Бо добрий лідер знає, що там відбувається в тилу, не тільки знає, але переживає за всіх у колоні, яку він веде. І тих, що посередині, і тих, що скотельгають, і тих, що взагалі десь відстали, присіли, чи впали з втоми, чи немочі. Добрий лідер веде у правді до правди, в правдивий спосіб до правдивих цілей. Я думаю, що правдивий лідер є максимально щирим. Одна моя порада до лідерів є: не бреши, не говори неправди. Є питання, чи завжди треба сказати повну правду, бо наш Господь в багатьох ситуаціях дозував правду, розуміючи, що його слухачі чи його послідовники не доганяють. Навіть після зцілення когось він казав: ти нікому не кажи. Чому? Бо звернуть увагу на спецефект. Не зрозуміють, що диво, чудо – це є Симеон, це є знак, який провадить, показує до чогось. Сьогодні, мені здається, більше, ніж в минулому, добрий провідник є той, який творить провідну команду. Тобто це не є лише один чи одна, а це є та особа, яка творить команду, яка веде. Приютність цього університету, якась така цілісність певних переживань, про які сьогодні не один говорить, є прямо пов'язане з тим, що отець Прах веде команду, яка є зіграна. Команду, в якій, скажімо, ректор не боїться сильних особистостей. В якій по ієрархії перша особа може мати поруч людей, які є чомусь кращі під нього. Тобто добрий лідер в тому сенсі живе у смиренний спосіб, со миром. Живе у спосіб, який є у світі, у реальності, не у ілюзіях, не у якомусь самонадутому стані. І також в іншій етимологічному сенсі у мирі, у спокої. Бо коли є це відповідне відношення до реальності, я є я, ти є ти, ми є ми, світ є таким, яким він є, і ми в ньому, в реальному світі, в реальних обставинах, в реальних наших стосунках стараємося давати життя, щось творити, народжувати спільно. Коли є таке відношення, така перспектива і така постава, тоді зростає довіра. Бо скепсис і відсторонення є не тільки природнім, але здоровим явищем і реакцією
на блеф, на якусь, знаєте, на ерзац, на позу. А як людина бачить автентику і правду, вона сама тоді відкривається. І тоді ця довіра долучає, вона інтегрує, вона єднає і відбувається знов таїнство. Щось, що є нелогічне. В цьому випадку, може, не антиномія, але якесь таке помноження. 2 плюс 2 не є 4, а 2 плюс 2 є 10. Такий ефект відбувається, коли є добрий провід, добрий приклад, таке таїнственне свідчення. Дякую, Владико. На цьому, напевно, нам доведеться завершити, бо нам дали тільки годину, і будемо докінчувати цю книжку. І сподіваюся, що десь вже наступного року її буде, вона побачить світ у видавництві Старого Лева. Маємо з ними таку домовленість. Тому стежте за тим, що ВСЛ показує в своїх новинках, і сподіваюся, вже буде нагода зустрітися на презентації, де можна буде і придбати, і підписати, і читати. Дуже дякую всім, хто прийшов, і дякую вам, Владико.